вечора, шановні телеглядачі. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова. І далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Миколаївщина в боротьбі з криміналітетом втратила 48 правоохоронців. Сьогодні містяни віддали шану героям, які заплатили життям за безпеку оточуючих. Всім відомо, що коли людина стикається з проблемою, беззаконням, загрозою, злочином, вона кличе на допомогу поліцію і знає, що ми, виконуючи свій обов'язок, станемо на її захист. Реанімувати суднобудівний завод імені 61-го комунара можливо. «Укроборонпром» разом з Міністерством оборони бачить лише один шлях – погасити заборгованість, яка становить майже 60 мільйонів гривень. Ми зараз ініціюємо винесення на Кабінет міністрів вопрос о компенсації з цих ресурсів з державного бюджету. Сьогодні Миколаївській міськраді обговорили умови архітектурного конкурсу, який вже стартував. Призовий фонд складає 85 тисяч гривень. Метою конкурсу є необхідність визначити кращу архітектурно-планувальну концепцію реконструкції площі Соборної. Новий рентген вартістю понад 600 тисяч гривень та відремонтовані ліфти. У міській лікарні номер 4 вперше за багато років відбулись позитивні для пацієнтів зміни. Крім того, придбано було ще сюди пересувний рентген-апарат, але цей апарат, він зараз знаходиться на шляху, він буде доставлений буквально найближчим часом. Поповнення в лавах Збройних сил України. В Одесі та Харкові відбулись урочистості з нагоди випуску молодих лейтенантів. А у Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського, що у Києві близько 900 офіцерів запасу склали присягу на вірність українському народові. Докладніше про це наші колеги з військового телебачення. В українській армії молоде поповнення. Одразу в кількох вищих військових навчальних закладах пройшли церемонії з нагоди випуску офіцерів. Так, у Харківському національному університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба понад 100 військовослужбовців успішно завершили навчання за програмою підготовки авіаторів та спеціалістів з протиповітряної оборони. Це, безумовно, підготовлені командири підрозділів, безумовно, володіючи зброєнням, військовою технікою, безумовно, дисципліновані, безумовно, маючи лідерські якості і, безумовно, готові захищати свою вітчизну. Понад 40 фахівців з ракетно-артилерійського озброєння та автомобільної техніки військ цього року випустила військова академія міста Одеси. Лейтенантські погони юнаки за традицією отримали під час останньої вечірньої перевірки на площі біля меморіалу Крила Перемоги, а дипломи та нагрудні знаки – безпосередньо на плацу академії. Емоції просто переповнюють. Це 5 років варто було того, щоб сьогодні стояти тут, на цьому місці, зі своїми товаришами. Я дуже щасливий, що ми всі дійшли до цього фіналу. Невеличкого, але фіналу. Церемонія випуску у Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського вийшла напрочуд масштабною. Тут присягу на вірність українському народові склали близько 900 офіцерів запасу. Також урочистості запам'ятаються ефектним показовим виступом самих випускників. Все, можна сказати, вдавалося важко, але поступово. І от в кінці навчання, самі бачили, коли були у нас практичні виконання тактичних дій, ми продемонстрували те, як потрібно працювати в бойових розрахунках. Я вважаю, що дуже важливо захищати свою державу, і я рахую, що не зайве мати військову освіту. В'ячеслав Назаренко, Мар'явна Маркевич, Олександр Мостовий, Анастасія Ільяш, військове телебачення. Обстановка в районі проведення АТО і досі залишається напруженою. Після 18-ї години російсько-окупаційні війська активізували обстріли наших позицій, використовуючи міномети та гранатомети. Гаряче було здебільшого на Донецькому напрямку. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. В районі Авдіївської промзони бойовики з вечора і майже до опівночі з різних напрямків, з мінометів, гранатометів, зенітної установки та стрілецької зброї вели вогонь по наших опорних пунктах. У відповідь наші бійці активно застосовували зброю на ураження, накриваючи вогневі засоби противника. В результаті цього протистояння один наш військовий загинув. Крім того, ввечері бандити тричі з озброєння БМП та гранатометів обстрілювали підступи до селища Зайцеве, а по шахті Бутівка упродовж 2 годин ворог випустив щонайменше 46 мін різних калібрів. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 30 разів порушили перемир'я. Один український воїн загинув, один отримав поранення.
Миколаєві відзначили День жалоби за загиблими під час виконання службових обов'язків співробітників поліції. Захід відбувся на території Науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру. За роки незалежності України Миколаївщина в боротьбі з криміналітетом втратила 48 правоохоронців. 22 серпня рідні, близькі та товариші по службі збираються разом, аби віддати шану героям, які заплатили життям за безпеку оточуючих. Всім відомо, що коли людина стикається з проблемою, беззаконням, загрозою, злочином, вона кличе на допомогу поліцію і знає, що ми, виконуючи свій обов'язок, станемо на її захист. Та коли правоохоронець стикається з загрозою, він не має до кого звернутися по допомогу, розраховує лише на свої сили та плече товаришів по службі. Перед покладанням квітів до пам'ятного меморіалу загиблих співробітників Міністерства внутрішніх справ їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання. А митрополіт Очаківський та Миколаївський Пітірім відправив панахиду. Сьогодні, в цей день, ми пам'ятаємо всіх тих, хто погиб при виконанні служебних обов'язків. Благодаря их честному служению сегодня мы живем спокойно. И не секрет, что профессия защитника правопорядка всегда была и остается одной из самых опасных в обществе. Поклавши квіти, рідні загиблих правоохоронців в каплиці запалили свічки в пам'ять про загиблих. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На вулиці Спаській на стіні будинку номер 49 відкрили меморіальну дошку Ніні Западинській. Засновник та керівник оперно-вокальної студії Миколаївського обласного палацу культури та мистецтв проживала за цією адресою 70 років. Тож колишні колеги та вихованці доклали чимало зусиль, аби саме тут з'явився куточок пам'яті. По призиву на пам'ятний захід зібралось чимало людей. Це друзі, колеги та вихованці Ніни Западинської. Після урочистого відкриття меморіальної дошки вони поклали квіти. Потім акапельно заспівали «Святу ніч» – твір композитора Грубера. Вибір саме цієї композиції не випадковий. Ніна Григорівна була дуже глибоко віруючим чоловіком. Вона дуже любила Бога и не скрывала это, и мы все знали, что она очень-очень была верующим человеком. Поэтому сегодня не зря я выбрал это произведение, в котором воспевается Иисус Христос, как рождение Иисуса Христа. Ніна Западинська працювала в обласному палаці культури з моменту його заснування і присвятила цій діяльності 58 років. Саме вона створила першу в Україні оперно-вокальну студію, випустила сотні учнів. Багато хто й досі пам'ятає часи, коли працювала з видатним педагогом. Вона вміла не тільки навчити петь, вона вміла зажечь любого чоловіка любов'ю к оперному іскусству, к іскусству пення. Она умела войти в душу каждого ученика, каждого человека и поддержать искренне. Это очень замечательный человек был. Ніна Григорівна померла у 2016-му у віці 89 років. Проте її справа живе та започаткована нею оперно-вокальна студія успішно розвивається. Володимир Степанов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Реанімувати суднобудівний завод імені 61 комунара можливо. Про це йшлось на зустрічі керівництва Миколаївської області та міста з представниками «Укроборонпрому». Там побувала і наша знімальна група. Про приїзд представників «Укроборонпрому» працівники єдиного на Миколаївщині державного суднобудівного заводу дізнались заздалегідь. Тому і зібрались біля будівлі облдержадміністрації. Через дощ людей запросили спочатку до холу, а потім до сесійного залу. Вимоги корабелів не змінюються вже протягом кількох років. Многолітня задовженість, а точніше працівникам заводу з ноября 2014 року і уволеним з мая 2014 року. Ось це основне і відсутнє на сьогоднішній день загрузки. Ну, це так, в цілому не можна сказати, що загрузки немає, тому що в нас є крейсер, які обслуговують працівники заводу. На сьогодні заборгованість становить майже 60 мільйонів гривень. «Укроборонпром» разом з Міністерством оборони бачить лише один шлях погашення заборгованості.
Мы сейчас инициируем вынесение на кабинет министров вопрос о компенсации с этих ресурсов, с государственного бюджета, для того, чтобы по настоянию, в том числе Алексея Юрьевича, для того, чтобы мы смогли выплатить эту заработную плату. Є майбутнє і у самого підприємства, на цьому наголошують чиновники. Завод досі перебуває у списках підприємств, що не підлягають приватизації. Проте інвесторів на верф залучити можна. Ми створюємо на базі 61-го заводу, ми створюємо військово-промисловий парк, який надасть можливість запрошувати будь-якого інвестора. І не треба буде перепрофілювання цього заводу. Він залишає свої потужності, він залишається таким, яким він є. Ніхто не буде займатися тим, щоб його комусь подарувати. Цю ідею підтримали і у головного замовника суднобудівного заводу. Ми повинні зберегти цю верфь. Сохранить верфь, если мы не можем дать ей рады, или мы не можем дать это поколение, или как бы эти обстоятельства, в стране война и денег действительно на все не хватает, то мы должны этот актив действительно сохранить, а не сделать, как что сделано со многими активами в стране за годы предыдущей власти. Поэтому для того, чтобы была возможность производить ремонт, а если нужно и выпуск новой техники, верф 61-го завода, бывшего 61-го коммунара, на сегодняшний день Николаевский судостроительный завод, должна быть. А Миколаївський міський голова запропонував збудувати ще один завод, що матиме військовий профіль. Миколаїв є дуже прийнятною базою для того, щоб побудувати тут патронний завод. У нас є індустріальна зона 2, яка має вихід до портів. У нас є індустріальна зона 2, яка має всі необхідні комунікації, газ великого тиску, електроенергію, ЛЕПи і так далі. А також ми маємо вихід до морського порту, спецпорту Ольвія, на якому зараз вже є обладнані склади для складування цієї спецпродукції. Такий варіант можливий, тим більше, що Міноборони розглядає ймовірність будівництва такого заводу. І Миколаїв може потрапити до списку міст, що матимуть пріоритет. Наміри про співпрацю державного концерну з миколаївською владою було скріплено підписанням меморандуму. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Підозрюваного у жорстокому вбивстві співробітниці одеського СІЗО перевели до миколаївського слідчого ізолятора. За неофіційною інформацією, таке рішення ухвалили через те, що життю арештанта загрожували сокамерники. Тим часом одеські пенітенціарії прокоментували порушення, з якими отримували звинуваченого. Наразі, розказав чиновник, вилучені записи з відеокамер та проводяться слідчі дії. Щодо знаходження арештованого не у закритій камері, а на свинофермі, пояснив, практика роботи засуджених на господарстві закона зі згоди слідчих. Проте факт того, що він перебував там без належного нагляду, вже порушення службових обов'язків. Його перебування там було на законних основаннях. Другий питання, що він просто залишився временно без надзору. От іменно по цьому факту возбуждено прокуратурою уголовне діло по халатності, по сотрудникам слідчого ізолятора. И начальник следственного изолятора на сегодняшний день на время проведения служебного расследования отстранен от выполнения своих обязанностей. Підозрюваний повністю розкаюється і повідомляє про хід всіх своїх дій похвилинно. Однак слідство є декілька версій, які органи досудового слідства бачать, які відпрацьовуються, саме що стосується мотивів. Призначення судово-генетичної експертизи і судово-медичної експертизи. Їх порядка 10 штук. Захисник голови Новоодеської райради Юрія Іпатенка, підозрюваного у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди, заявив відвід судді. Про це повідомляє прес-служба Центрального районного суду міста Миколаєва. Надійшло клопотання слідчого про відсторонення від посади терміном на 2 місяці голови Новоодеської районної ради, який підозрюється у хабарництві. Нагадаємо, посадовець підозрюється у вимаганні та утриманні від керівника підрядної організації 45 тисяч гривень за погодження питання щодо виділення коштів з районного бюджету для ремонту будівлі, відновлення якої здійснював зазначений підприємець.
19 серпня поточного року ухвалою слідчого судді Центрального районного суду міста Миколаєва Світланою Скрипченко голові райради обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у сумі 350 тисяч гривень. У судовому засіданні з розгляду клопотання щодо відсторонення від посади, яке відбулося сьогодні, захисник підозрюваного заявив про відвід слідчого судді Світлани Скрипченко. В обґрунтування клопотання він зазначив, що в нього є сумніви щодо об'єктивності та неупередженості слідчого судді. З огляду на заявлене клопотання, суд ухвалив відкласти засідання до вирішення питання щодо відводу. У Миколаївському окружному адміністративному суді триває розгляд справи між співробітниками прокуратури, громадськими активістами та міською радою. Причина конфлікту – законність плану зонування обласного центру. Суперечливу територіальну схему затвердили ще минулого року. Після детального вивчення генерального плану громадські активісти виявили, в результаті зонування місто втрачало низку важливих місць для відпочинку. Під забудову попадає сквер спортивний, це 8 гектар у районі Яхклуба, відповідно це ж жирне таке місце, чому не забудовувати. Попадають під забудову береги в районі вулиці Спортивної. Ми вважаємо, що це зонування реально антизаконне, його треба відмінити, щоб містянам було зручно і комфортно жити в нашому місті, а не дерибанщикам. Ще минулого засідання суд постановив відповідачу, представнику Миколаївської міської ради, подати повний пакет документів, безпосередньо пов'язаних із зонуванням. Але сторона не до кінця виконала свої зобов'язання. До суду так і не потрапив основний документ – генеральний план міста. Генеральний план використовувався під час розробки проєкту зонування території міста Миколаєва. Тому я вважаю, що для розгляду справи за цією позовною заявою необхідним є вивчення саме цього генерального плану. Зрозуміло. Фактично відповідач не виконав ухвалу суду. Як результат, через відсутність основних документів, необхідних для розгляду справи, засідання перенесли на 31 серпня. Також у зв'язку зі складанням повноважень Євгена Марича, слухання адміністративного провадження розпочнеться заново під керівництвом іншого судді. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині підбили підсумки ефективності роботи центрів надання адміністративних послуг області. Відбувся моніторинг за ініціативи Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Докладніше про анкетування населення далі у відеоматеріалі. Мета анкетування – оцінка сервісу надання адміністративних послуг ЦНАПами, запобігання та виявлення типових проблемних питань у роботі, підвищення якості обслуговування громадян. Серед міських центрів надання адміністративних послуг лідером є ЦНАП міста Первомайська, на другому – Южноукраїнськ, на третьому – Миколаївський ЦНАП. Серед центрів надання адміністративних послуг, утворених в районах, лідирує ЦНАП при Новобузькій райдержадміністрації. Друге місце посів Новоодеський РДА, третє місце поділили між собою ЦНАП Доманівщини та Арбузинщини. За результатами оцінювання діяльності даних установ Миколаївською облдержадміністрацією будуть розроблені відповідні адресні рекомендації керівникам ЦНАПів та органам, що їх утворили. Реконструкція Соборної площі та частини Флотського бульвару. У Миколаївській міськраді обговорили умови архітектурного конкурсу, який вже стартував. Яка його мета та хто може стати учасником? Далі. Соборна центральна площа міста – її обличчя та візитівка. Проте на сьогодні вона не розрахована на відпочинок містян і потребує реконструкції. Тому комунальна установа Агенції розвитку Миколаєва організувала конкурс. Підтримали його і місцеві архітектори та пояснили, яким має бути громадський простір. Ну, яким ми його бачимо? Це доступним, ізольованим, безпечним, безкоштовним, безбар'єрним, комунікабельним, творчим, комфортним, універсальним та більше свободи.
можливість ходити і сидіти на трав'яних покриттях та газонах, освіжатися у фонтані, активно висловлювати свою позицію. Участь у конкурсі можуть взяти окремі сертифіковані архітектори, авторські колективи та архітектурні бюро з усіх куточків України. Фінансування забезпечує американська компанія. Призовий фонд – 85 тисяч гривень. Перша премія складатиме 45 тисяч. Її власник зможе розробити кошторисну документацію. Друга та третя премії – 25 та 15 тисяч гривень. Проте з цих коштів учасники повинні заплатити податок. І оскільки це грантові кошти, ми є неприбуткова організація, ми не можемо заплатити ці податки за цих людей, тому, звичайно, коли ці люди, як фізичні особи, юридичні особи, отримують винагороду, вони змусять ще з цих грошей заплатити податки відповідно до чинного законодавства. Оцінюватимуть конкурсантів 11 експертів. Серед них архітектори з Миколаєва, Ужгорода і Львова та громадські діячі міста Корабелів. Прийом проєктів триватиме до 1 жовтня, а вже 6-го члени журі проголосують за найкраще. Ідея повинна відповідати сучасним європейським вимогам. Метою конкурсу є необхідність визначити кращу архітектурно-планувальну концепцію реконструкції площі Соборної. Згідно з принципами сучасного розвитку громадських просторів, отримати сучасне, якісне, комфортне середовище, яке буде задовольняти споживу всіх верств населення. Долучився до обговорення миколаївський міський голова. Олександр Сінкевич наголосив, хоче, аби миколаївці були частиною створення проєкту. Важливо, аби містянам було комфортно та приємно відпочивати на площі. Сьогодні площа Соборна повинна стати місцем, де миколаївці будуть знати, що це місце, де вони можуть зустрітися, обмінятися думками, поспілкуватися, відпочити, там, насолодитися життям і навіть кухлем пива. Участь у конкурсі безкоштовна. Реєстрація вже розпочалась. 10 жовтня можна буде дізнатись про результати. Організатори сподіваються, що до вересня 2019 року миколаївці матимуть змогу побачити нову площу Соборну. Світлана Кльосова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Нові ліфти і обладнання на суму понад 2 мільйона 200 тисяч гривень. У міській лікарні номер 4 вперше за багато років відбулись позитивні зміни для пацієнтів. Всі нововведення показали журналістам. Міська лікарня номер 4 розпочала свою роботу у 1984 році. З дня заснування в медичному закладі функціонували три ліфти для перевезення хворих на потрібний поверх. Але за понад 30 років роботи вони почали виходити з ладу, тож з міського бюджету виділили кошти на їх заміну. В прошлом году були приобретені за средства городского бюджета три нових ліфта. В этом году були демонтировані старі ліфти і встановлені три нові ліфта білоруських, які сьогодні будуть можливі і посмотреть і проїхатися на цих ліфтах. Також для медичної установи придбали новий рентген вартістю понад 600 тисяч гривень. Це надсучасний апарат українського виробника. Він не потребує плівки, всі результати виводяться на монітор комп'ютера, а довідку про стан легенів пацієнти отримують протягом 5 хвилин. До того ж, він підключений до інтернету, і в разі, якщо рентген-апарат вийде з ладу, завдяки налаштуванням віддаленого доступу, його можна швидко полагодити. Крім того, придбано було ще сюди пересувний рентген-апарат, але цей апарат він зараз знаходиться на шляху, він буде доставлений буквально найближчим часом, тому що тут є такі відділення, як лор-відділення, відділення мікрохірургії, яким необхіден контроль під час оперативного лікування тих хворих, яким проводиться оперативне втручання. А ще цього року медустанова отримала апарат штучної вентиляції легенів. Завдяки тендерним закупівлям вдалося знайти найбільш вигідну ціну, що дало змогу заощадити кошти на купівлю додаткового обладнання. Це кардіографи, дефібрилятори, і монітори, які значно полегшують роботу реанімаційної бригади. Ще ми проінспектували проведення робіт щодо утеплення фасадів. Впевнений, це дозволить нам зберегти кошти міського бюджету і наступного року використати їх для того, щоб проводити модернізацію цієї лікарні. Міський голова запевнив, що четверта лікарня – перша у списку тих, що модернізуватимуть найближчим часом. Наталія Якобсон, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Нова медаль у скарбничці миколаївських спортсменів. Молодий боксер виборов срібну нагороду на міжнародному турнірі, який організували брати Кличко.
У цьогорічному змаганні взяли участь 84 спортсмени з 13 країн світу. Миколаївщину на рингу представляли два боксери – Ельмір Набієв, вагова категорія до 49 кілограмів, та Дмитро Самбура у напівсередній вазі до 64 кілограмів. Набієв стартував у півфіналі та провів два боя. У першій сутичці миколаєвець за рішенням суддів з рахунком 5-0 переміг боксера із Туреччини. Але у фіналі Ельмір не втримав лідерство та поступився спортсмену із Грузії. Як результат, миколаєвець виборов срібну медаль у найлегшій вазі. Дмитро Самбура зупинився за крок від нагороди, програвши співвітчизнику з Одеси. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора, нехай щастить!